15 серпня в Карпатах відбувся шостий фестиваль гірського бігу «Чорногора Скай-марафон». Цьогоріч спортивний захід зібрав понад 700 учасників з усіх областей України. Однак через карантинні обмеження не змогли приїхати на змагання бігуни з-за кордону. Спортсмени успішно подолали дві дистанції – «Чорногора Скай-рейс» протяжністю 24 кілометри та «Чорногора Скай-марафон» на 61 кілометр. Перший маршрут пролягав через гору Петрос висотою 2020 метрів, а другий – через усі вершини двотисячники України. Унікальність цього забігу, що бігуни долають всі найвищі точки України, 6 двотисячників. Це зовсім інше, ніж біг по асфальту. Тому що підйоми, спуски – це зовсім різна техніка. На підйомах треба там палки використовувати, на спусках не треба використовувати. Плюс, на відміну від міських забігів, такі забіги передбачають певну автономію. Да? Тобто всі учасники мають розуміти, що вони не можуть розраховувати, що в будь-якій точці до них буквально за пару хвилин приїжджає допомога. До змагань залучають рятувальників і парамедиків. У попередні роки головний табір марафонців був розташований у Косах, а цьогоріч вперше на стадіоні селища Ясіня. Це шостий фестиваль на Рахівщині. Вони стають чимраз більш масовими. Таке масове дійство ми мали нагоду зустріти, приймати в нас на стадіоні, чому ми дуже раді. На фініші вирували яскраві емоції, неймовірна радість і втома. Усі фінішери отримали на згадку символічні медалі у вигляді метелика. А найспритніші та найвитриваліші учасники та учасниці обох забігів були нагороджені медалями та цінними нагородами від народного депутата України Василя Петьовки. Переможцям марафону вручили в подарунок плазмові телевізори. І так символічно, що у перший день свого 24-річчя я пробігла цю дистанцію, тому що в минулому році було 23, а в цьому році змінили дистанцію на 24. Охоплюють неймовірні емоції і великий азарт, коли ти біжиш цю дистанцію, тому що ти бачиш попереду суперників, сильних дуже бігунів, і тебе це мотивує рухатися далі, не здаватися. Але така порада, що важливо дуже слідкувати за харчуванням під час бігу, щоб не втратити водний баланс організму, тому що це дуже впливає на самопочуття. Але це дуже кайфово. Вибігти на гору і, не зважаючи на те, що як тобі важко б не було, ти все одно дивишся на цю красу і насолоджуєшся нею. Тому дуже дякую організаторам за таку можливість. Марафонці кажуть, підготовка до змагань тривала не один місяць. Дистанція мальовнича, підйом перших 9 кілометрів, а далі все на спуск. Спуск був технічний, бо було багато каміння, там треба готуватися, особливо до спуску. На самому підйомі тут простіше, тут можна перейти на крок. Я сьогодні біг в задоволення. В мене 4,5 місяці тому родився хлопчик, малюк. І він трошки вніс корективи в тренувальну програму. У забігу «Чорногора Скай-марафон» першою серед жінок пробігла 25-річна киянка Поліна Захарова. Трек цього змагання був трохи інакший, він був дуже цікавий. Зробили спуск з Петроса, дуже незвичний. Ось. А в цілому, як завжди, Чорногора прекрасна. Всі двохтисячники, і погода чудова, і краєвиди. Серед чоловіків першим фінішував Юрій Клим із Києва. Для досвідченого бігуна це вже друга перемога у Чорногірському марафоні. Цього року екстремал подолав дистанцію у 61 кілометр по високогір'ю за 7 годин 2 хвилини. Я Чорногору дуже люблю. Я намагаюся кожен рік в ній стартувати. Взагалі Карпати люблю. Це, по-перше, дуже гарно. Чорногора, вона взагалі така дуже особлива, ти біжиш всі найвищі вершини України. Я біжу, насолоджуюсь, але понятно, що це важко, треба тренуватись, і понятно, що все зараз болить. Але це круто, я для цього і бігаю, я цим насолоджуюсь, цим живу. Марафонці запевняють, межі людських можливостей не вичерпні. Якщо тренуватись та наполегливо йти до мети, високогірні забіги стають захопливою пригодою.